Так, пане Олексію, до вас питання запитаю. Знаєте, сьогодні я намагалася теж таки дослідити, хто про що говорить, що пишуть. Одне питання, яке таке нескрізне було. А хто ж писав цей бюджет? О, цікаво, це люди фахові, які були економісти за фахом, чи це просто люди, які вміють презентації робити дуже фахово? Як ви думаєте, хто писав цей бюджет? Я невеличку дозволю ремарку. Та, прошу, будь ласка. Можна? Тут представник «Слуги народу», знаєте, на багатьох зараз ефірах вони намагаються окремо казати, я от проти, так? Я особисто проти, наприклад, якогось питання в даному моменті, це бюджет, так? Але давайте не забувати і нашим глядачам нагадаємо, що не треба відокремлювати і розділяти зараз моновладу. Це є президент, Кабмін, який ви затвердили вашим голосуванням, вашою фракцією, і ваша монобільшість, які повністю несуть абсолютну відповідальність. І те, що ви кажете, вам відповідати. Ні, це відповідати президенту, Кабінету міністрів і Верховній Раді. І відповідно, не треба розділяти, що там цар хороший президент, а бояри, Кабмін поганий. Ні, ви одне ціле. Ви є влада, якої ще в Україні не було, такої моновлади. Це перший момент. Другий момент. Хто писав цей бюджет? Ну, я не знаю, хто його там писав. Як завжди пишуть звичайні клерки в кабінетах Кабінету міністрів. Але те, що зараз відбувається в Україні, ну, ми спостерігаємо суцільну некомпетентність і непрофесійність. Навіть не спромоглися затвердити програму уряду. Бо в цивілізованій країні я би мав би виглядати взагалом процес управління державою. Так? Зокрема, якщо брати виконавчу гілку влади. Мав би бути затверджена програма дій уряду. Її двічі подавали і не затвердили. Тобто в нормальній країні вони подають програму дій уряду, наприклад, хоча б там на перспективу на 5 років. Після цього, от зараз, мало би що відбуватися, або місяць тому, мала би бути затверджена бюджетна декларація. Так? І ця бюджетна декларація, яка розробляється згідно макроекономічних показників та стратегічних напрямків, які виписані в програмі дій уряду. Так само бюджетної декларації не подано і не затверджено. І потім вже третій етап – це є сам бюджет, процес бюджетування. Зваженості бюджету, обрахунку дохідної частини, частини видаткової. Натомість ми бачимо, у нас дохідна частина 1 трильйон 73 мільярди гривень. Так? Натомість видаткова частина 1 330 мільярдів. Ну, там вже мільйони так, вже не рахують. Так? Тобто 270 мільярдів. У нас є дірка в бюджеті. А тут можна я вас трішки зупиню? Так. І зараз. І ніде не прописано, де ця і чим дірка буде заповнюватись. Так. Є три складових наповнення, або, скажімо так, наповнення бюджету. Або, скажімо так, латання дірки, грубо так, для наших глядачів. Перше, це те, що було згадано, це є позики, які продовжує держава зараз брати і буде брати їх. Говорити, що там попередники, та й попередники набрали тих позик, знаєте, як собака бліг. Друге, це є те, що вже згадував за ОВДП, так, облігації внутрішньої державної позики під височезні проценти. І правильно згадував те, що ми віддавати, не тільки ми будемо віддавати, а наші діти будуть віддавати це. І третій, це просто включити друкарський верстат, так само, як говорили, і заповнювати. Чи є вихід з цього? Є вихід з цього. І «Свобода» пропонує, будь ласка, нам розроблений антиолігархічний пакет докорінних перетворень. І цей пакет передбачає три моменти, що треба зробити, щоб в нашій державі були кошти і не треба було вигадувати велосипед. Це перше – деолігархізація, деофшоризація. І де монополізація? Чесно кажучи, шостий рік вже це не чую, я це ці законопроекти лежать в Верховній Раді, зареєстрував «Свобода» їх ще в 2014 році подав. Але це не вигідно нікому, тому що кожна фракція, яка приходить, так, більшість, влада, це є олігархічні структури. І «Слуга народу» в тому числі
У вас декілька представників, скажімо так, кураторів від олігархічних структур. І само собою, що олігархи не погодяться. І тому вони кажуть, ну-ну-ну, пальчиком. Ні в якому разі не можна ставити закон, який «Свобода» запропонувала, проти олігархів. Про повернення коштів з офшорів, то, що вже згадували. Я скажу найбільше. Deutsche Bank дав цифру. За роки незалежності в офшори з України було виведено 960 мільярдів доларів. А це є понад 20 річних бюджетів України. І відповідно, якщо б ухвалили закони, які, ще раз нагадую, «Свобода» запропонувала, то ті би кошти повернулися би сюди, в Україну, і нам не треба було би ні позичати, ні в Міжнародного валютного фонду, ні в Світового банку, ні в Банку реконструкції і розвитку і так далі. Не потрібно було позичати. Що робити зараз? Зараз треба, кажу, ухвалити ці закони. І не буде ніяких прогалин в дефіциті бюджету. Крім того, не треба просто красти. Не треба вводити Роттердами плюс там, чи Роттердами мінус і тому подібне. Не треба вводити ці схеми, на якихось сидять олігархи, а їх відкрити зараз. Форс опублікував 10 багатіших людей, починаючи від Ахметова, так, Коломойський, Порошенки, Фірташі і так далі. Які сидять просто на чому? Так що ж сиділи? Вони 6 років сидять. Що таке олігархи? Після Революції Гідності. То тягнуть з державного бюджету. Вони сидять на схемах і тягнуть з державного бюджету. Олексію, банально так просто. Вони ж, ну, давай я рахую з 2014 року. Що? Так, ви якісь нові прізвища назвали? Ні, про питання деолігархізації я чую вже сьомий рік вже практично. Правильно, так. Ті самі олігархи і є. І те, що на превеликий жаль. Мене, наприклад, були так, як ветерана московсько-української війни. То, що задав Андрій, на 100 мільйонів зменшили фінансування армії в наступному році. Там, ми про це відповідно. Це або зарплати не будуть виплачувати, або не будуть будувати нові або танки, не ремонтувати літаки. Мало того, планується скорочення армії. 10 тисяч посад в армії буде скорочено. Натомість, ще що час скорочувати армію? На 40% збільшується фінансування адміністрації президента. Офісу, перепрошую, президента. Ну то що треба зробити? Та не збільшувати це фінансування. Війна закінчиться, бо з цим президентом вона точно не закінчиться. Я хочу додати зараз інформацію. Війна повинна закінчитись перемогою. Бо нас всі говорять, і теперішній президент в тому числі, за мир, мир, мир. Те саме і ОПЗЖ говорить. Що говорить Зеленський, то і ОПЗЖ говорить. Говорять за мир, але мир – це є наслідок. Наслідок або поразки, або перемоги. Ми за перемогу, Давайте. Свобода за перемогу.